Чи буде підтримка, чи не буде? Питання не стоїть саме при адміністрації Трампа. Ми почали вже діалог про отримання Україною перших систем Петріот. Я би радив президенту Зеленську, наприклад, брати уроки гольфа. Я абсолютно розумію, що зараз дуже непроста ситуація, але він є обраний президентом. 73% голосували. Будь ласка, вирішуй. От нещодавно уклали двосторонню безпекову угоду з Люксембургом. А ви її читали? Чи готові поміняти 30 двосторонніх безпекових угод на одну? Угоду не думаючи, помінявся. Друзі, вітаю! Це Ліганет. Я Альона Нестеренко. Перед початком цієї розмови закликаю вас підписатися на канал. Не забувайте про поширення та коментарі. Ми регулярно публікуємо інтерв'ю з цікавими спікерами на актуальні теми. Ви також можете підтримати нас, оформивши спонсорство. Це дозволить вам обирати спікерів, поставити їм питання, а також ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту. Усі подробиці в описі під цим. Відео пане Костянтине, вітаю вас у нас. Дякую, що зголосилися на цю розмову. Дякую за запрошення. Хочу почати одразу з новини, яку жваво обговорювали у пресі, і яка у соцмережах наробила галасу. Це обмін політв'язнями. Між Росією та Білоруссю та країнами Заходу, а саме йдеться про Сполучені Штати, Німеччину, Словенію та Велику Британію. Обмін здійснили 1 серпня. І я нагадаю для нашої аудиторії, що РФ передала 16 політв'язнів. Серед них журналіст World Street Джорнал Еван Гершкович та американський морський піхотинець Пол Вілан, а також журналістка Татаро башкирської служби Радіо Свобода Алсу Кормаш власне, там також були російські політики, і серед тих, кого Захід видав, називають найціннішим для Росії для Путіна російського кілера Вадима Красікова. Це співробітник ФСБ. Він свого часу вбив у Берліні ічкарійського польового командира Зелімхана Гангушвілі. і його засудили до довічного ув'язнення в німецькій в'язниці. Я зараз не хочу з вами обговорювати такі собі конспірологічні теорії про те, що штати домовилися чи домовляються якимось чином із Росією, і це матиме вплив на нас до слова, радник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван. Він вже заявив, що жодного зв'язку тут немає. Утім, чи варто українцям переживати з огляду на те, що країни заходу можуть, наприклад, сприйняти? Цей крок Москви як певну договору спроможність і нас так само протискати у питанні подальших переговорів. Так дійсно ситуація непроста і ця історія дуже суперечлива. І якщо чесно, вона залишає неприєм... неприємний осад, особливо для українців. Ну, по-перше, це історія електоральна, і вона вигідна передусім адміністрації Байдена і. Всім відомо, що кандидат президент Трамп звинувачував адміністрацію Байдена в неможливості повернути з російського полону американських в'язнів і обіцяв це зробити буквально там на наступний день після свого обрання на посаду президента, і тому дійсно. Ця ситуація і обмін американських в'язнів став для Байдена і його адміністрації ключовим завданням. І зараз, коли ми знаємо подробиці цього обміну, ми тепер знаємо, що це тривало не не день, не два а процес підготовкувався навіть більше року, нібито півтора року. Тому дійсно це перемога для Байдена і звичайно, для кандидата в президенти. Яку він висунув Камалу Харріс, і свідченням цього цього є те, що вони разом були в аеропорту і зустрічали американського в'язня. По-друге, це історія токсична. І ім'я цієї історії — це кілер, якого випустили. Я навіть не хочу називати його прізвище, ви його вже назвали. І всім відомо, що це колишній ФСБшник, так званий ручний вбивця Путіна. І, звичайно. Для Путіна тут Путін теж, мені здається, набрав позитивних балів, бо для нього було принципово важливо звільнити цього кілера і повернути його в Росії. А повернення цього кілера це по суті сигнал системи системи вбивств Путіна. По суті, це ліцензія на продовження знаєте, таких кишенькових, розповсюдження кишенькових терористів по країнах заходу і по суті надання ліцензії на подальші терористичні акти це звичайно дуже негативно. І по-третє, це історія про ліміти підтримки України. На жаль, можливо, хтось зі мною не погодиться, але. Ця ситуація показала, що коли захід дуже хоче і дуже потрібно, особливо американці, вони можуть це зробити. Це те, що я давно казав. Якби американці дуже хотіли, і повірте мені, якби вони дуже хотіли, щоб ми перемогли, то я думаю, що перемога вже була б з нами давно. На жаль, це показало, що Ця ситуація і відбувалася, що вони готові працювати поза українським контекстом. На жаль, вона показала, що дійсно вони в такий спосіб фактично не тільки легалізували міжнародного, як кажуть, Путіна, але фактично його вивели. З міжнародної ізоляції, в яку ми намагаємося його загнати разом з партнерами, разом з проукраїнською коаліцією і і шляхом санкцій, і так далі, на жаль, ця ситуація показала, що дійсно захід готовий говорити з путіним. Це теж знаєте, залишило присмак такої неприємності, але щоб бути оптимістом, я хотів би сказати вам, що є кращі рішення ніж такі обміни. Краще рішення це перемога України. І це і є той ключ, який допоможе заходу в майбутньому унеможливити. Отакі от от обміни, ви знаєте, що в такий спосіб фактично вдається зелене світло Путіну і далі поповнювати так звані обмінні фонди. це буде нескінченна історія. Ну і звичайно, для нас, суто психологічно, це не дуже добре, тому що, наприклад, а як же ситуація з українськими героями-азовцями? Чому тоді, коли ми звертаємося до партнерів допомогти в звільненні їх, на жаль, це. Контакти з західними партнерами не спрацьовує. Тут виникає ситуація, або американці не дуже в цьому зацікавлені, як в даному випадку кажу, американці як представників заходу, або, можливо, наша дипломатія певним чином не допрацьовує на цьому треку. От такі, як кажуть, міркування в мене залишили, цей так званий обмін. Ця так звана суперечлива історія, тобто ви думаєте, що все-таки це сигнал партнерам про певну договору, спроможність, нібито Москви чи ні? Це сигнал, так і друге, це сигнал того, що я ще раз кажу: якщо заходу дуже потрібно, він хоче він зможе. Це сигнал того, що якщо ми дійсно хочемо перемогти. І якщо захід дійсно хоче перемоги України і поразки Росії, то він може це зробити. І повірте мені, у нього дуже ще багато так званих запасних важелів, які він може застосувати для того, щоб знов таки наблизити нашу перемогу і водночас наблизити поразку Путіна. Ви самі згадали, що не один рік тривали переговори щодо цього обміну. Про це зокрема писало інформагентство Reuters. Вони посилалися на неназваних високопосадовців у адміністрації президента. США. як думаєте, чому він відбувся цей обмін саме зараз? Ну, ви знаєте, я тут думаю, що адміністрація Байдена якраз хотіла це зробити в акурат. В виборчу кампанію для того, щоб продемонструвати свою ну втерти носа, так би мовити, Трампу і продемонструвати, що вони здатні дійсно. Домагатися і захищати інтереси простих американців ми знаємо принцип американців, як і більшості країн заходу, це те, що вони дійсно борються за кожного американського громадянина незалежно від його там посади, незалежно від його віку і так далі. І звичайно, але тут є небезпека, тому що мені здається. Ви знаєте, була непроста непростий діалог той ж тих же американців, навіть і дума суперечки американців з німцями з приводу звільнення ручного терориста Путіна, якраз з німецької в'язниці. І мені здається, Путін тут досяг подвійну перемогу, не тільки звільнивши заруч, цього терориста, але і, значить, трошки напідливши олії вогонь протистояння між німцями і американцями, між союзниками. Бо ви знаєте, що ця історія була неоднозначно сприйнята в Німеччині, ви знаєте, була. Досить непримиренна і негативна позиція з приводу обміну міністра закордонних справ Німеччини. І я так розумію, що тільки політичне рішення прем'єр-міністра Шольца допомогло, як кажуть, врегулювати ситуацію з американською стороною. Я думаю, що ця, супер... ця ситуація аж ніяким чином не зміцнює трансатлантичне партнерство, тому що. Ви всі бачили, що громадськість в Німеччині я вже не кажу про сім'ю вбитої особи представника чеченського народу, так. Були дуже незадоволені таким кроком німецького уряду. Я думаю, що це ще раз негативно вплине на політичні рейтинги партії Шольца. Ви знаєте, що зараз їхні рейтинги в Німеччині і так не дуже високі. і Вони суттєво програють християнським демократам. Тому я думаю, що воно буде мати свої і негативні політичні наслідки для партії Шольца. Але я ще раз кажу: для України це. Наслідки негативні, того, що, на жаль, захід може і готовий домовлятися з путіним поза українським контекстом, і це небезпечно, тому що ми маємо, перепрошую, пропагувати і промотувати принцип, який вже загальновідомий, і дуже добре, що українська влада його дотримується, Що нічого про Україну без України. Ви вже згадали, що Сполучені США... Штати. Дуже вболівають за повернення, намагаються повернути своїх громадян і на противагу навели кейс з азовцями. Скажіть, як ви думаєте, чи тут все залежить від влади, чи тут все-таки, чому я вас запитала, чому відбувся цей обмін саме зараз? Що тут залежить? Багато що від Росії кого вона і коли з хоче видати, тут звичайно ситуація вона пов'язана з тим, наскільки зацікавлена в цьому путінська Росія звільнити того чи іншого громадянина, але ви дійсно праві в тому, що і незважаючи на те, що були звільнені і низка. Так званих російських опозиціонерів я не вважаю, що це велика перемога демократії демократичного заходу. Він, я так розумію, дуже хотів звільнити і Караза Мурзу, і Яшина, і так далі. Але мені здається, відразу після їх звільнення вони знаєте таку зробили холодний душ для західної демократії. Коли одне з перших заяв вони зробили про те, що мовляв, давайте значить знімемо санкції з Росії особливо ті санкції, які стосуються так званих простих росіян, що викликала велике обурення, до речі, не лише в Україні, але й велике обурення в громадськості на заході. І повірте мені, по своєму досвіду можу сказати, я це моя позиція. Я думаю, що перед звільненням цих громадян. Так званих опозиціонерів, я думаю, що з ними у в'язниці була проведена серйозна робота російськими спецслужбами. Я думаю, тут підключалися і психіатри, які певним чином обробляли і здійснювали психологічний тиск на цих. Я ще раз кажу так званих російських опозиціонерів, тому що насправді справжніх російських опозиціонерів не існує, і тому я вважаю, що це теж ще один негатив, з того, що відбулося, і я не виключаю, що вони будуть далі їздити по. Отримуючи звичайно гроші від західних сіляків фондів, будуть їздити і пропагувати, що треба розділяти Путіна і розділяти, умовно кажучи, російський народ, що насправді є абсолютна несенітниця і абсолютно безпідставна. Це теж наші дипломатії треба врахувати під час подальшої роботи з міжнародними партнерами. Це бо це дуже небезпечно. Я вважаю, що я ще раз кажу, що. Опозиція, російська опозиція це майбутній ворог України незалежної суверенної України. Ми говорили з паном Валерієм Пекарем про це при Закликаю подивитися це інтерв'ю, нашу аудиторію, і часто говорять про те, що. Російські так звані опозиціонери це ті, які просто мріють марять тим, щоб війти в Кремль на білому коні, і далі продовжувати його політику в тій чи іншій мірі. І ви згадали зокрема, про те, що може і. Психіатри з ними попрацювали. Перше, що цікавить людину пана Караморзу, це те, що західні санкції діють проти Росії, а не лише проти Путіна. Мені здається, що це дивно, навіть просто з такої людської точки зору. Щоб перше, що ти хочеш як маніфест виголосити, коли на тебе всі софіти, в тому числі західних медіа, спрямовані, це така сумнівна теза. Я перепрошую, все таки додам про психіатрію. Я хотів би, щоб ми недооцінювали цей сегмент російського ФСБ. Вони ще з часів Радянського Союзу. Ви знаєте, Радянський Союз свого часу дуже застосовував всякі системи і маніпуляції психіки, і у них дуже є солідна школа психіатрії по обробці. І ув'язнених, і політичних опонентів, і так далі. Повірте мені, я кажу, ця система у них до сих пір в Росії дуже розвинута. І я це знаю ще з досвіду своєї попередньої роботи, коли російський агресор ув'язнював українських громадян, і це були вже відомі прізвища, за яких ми свого часу боролися. Вони, вони всіх на вустах, хтось свідомий, більш хтось менш відомий, але вони повірте мені, в тюрмах у в'язницях їх потужна. День у день обробляли саме не ФСБшними методами, а методами психіатрії каральної. І вони, каральної психіатрії вони запрошували. У них є серйозна школа психіатрів з усієї Росії для того, щоб працювати окремо або з українськими представниками українських націоналістичних сил або з українськими ув'язненнями, які є військовими, для того, щоб в Майбутньому розуміючи, що вони будуть рано чи пізно випущені, звільнені, бо це по суті для Росії було потужний обмінний фонд для того, щоб потім фактично вони були, скажімо так, у секретними агентами російського впливу на території України. На жаль, деякі випадки, деякі ситуації показують, що ця каральна психіатрія давала для росіян свій результат. Пане Костянтина, хочу зараз повернутися до Трампа. Ви вже згадали про його реакцію, що він спочатку кидав, так би мовити, камінь в город адміністрації Байдена, що не обмінюють людей. Але коли цей обмін політв'язнями відбувся, він тут же поспішив з критикою. Наведу його цитату. Насамперед він зазначив, що можна було би і так повернути зокрема репортера Wall Street Journal і додав. Нам би не довелося нічого платити, Нам би не довелося відпускати одних з найбільших убивць світу. Очевидно, маючи на увазі цього Красікова, я правильно розумію, що не можна переоцінювати ці слова Трампа і сподіватися на те, що він якось жорсткіше діятиме у відносинах з Росією, а що це просто такий популізм для того, щоб на тлі Байдена, на тлі демократ. Видатися кращим, сильнішим, рішучішим. Ну, Ви знаєте, треба це сприймати крізь призму, ще раз кажу, електоральної боротьби. І коли відбувається електоральна боротьба, то, як кажуть, всі методи добрі. І якраз знаючи. Ексцентричність, можна сказати, Трампа і екзотичність деяких його висловлювань, можна було б передбачати і саме таку його реакцію. Але я ще раз це перша позиція. Друга, я не хотів би, щоб ми, ґрунтуючись на передвиборчих і виборчих заявах Трампа, вже зараз формували для себе ситуацію у випадку, якщо Трамп буде обраний. Президентом Сполучених Штатів і Штатів і його. Роль у тому, щоб як він буде допомагати чи не допомагати в який спосіб Україні, я не став би тут його демонізувати. Я хотів би, щоб ми зараз все-таки дочекалися виборів і вже після виборів, судячи з його у разі обрання і промов і дивлячись на те, хто у нього буде радником, далі вже робити самі для себе висновки. Чому тому, що я аналогічно згадую ситуацію 2016 року, коли. Несподівано для всіх, коли всі очікували, що переможе Хіларі Клінтон переміг Трамп і тоді дійсно всі були в шоці, що робити, бо людина не передбачена і так далі. Я ще раз кажу, дійсно він висуває екзотичні ідеї на кшталт. Я залиш я зупиню війну в Україні за 24 години. Але ну давайте подивимося на електоральну ситуацію в інших країнах, наприклад, в Україні 5 років тому, в 2019 році, у нас так само кандидат президента Зеленський казав, що достатньо подивитися в очі Путіна або достатньо припинити стріляти і буде мир. Це теж була екзотична ідея, але тоді він не дослухався до, е, наче, думок уже досвідчених і професійних фахівців, які е, застерігали його від будь-яких. The cat sat on the Домовленості чи від будь-яких так званих компромісів з путіним, і на жаль, сталося це сталося, що сталося. Тому давайте все-таки подивимося по факту, як він буде, я кажу, в даному випадку по, по Трампу, як він буде себе позиціонувати у разі обрання. Але е, як приклад, чому я так знаєте обережно нейтрально кажу про Трампа. Ми в даному випадку ще раз кажу про Трампа, тому що вибори це абсолютно демократичний вибір американських народу і ми будемо вітати будь-який вибір американського народу. Для нас головне і в нинішній ситуації – це зберігати двопартійну підтримку, не дозволяти, знаєте, розхитуватися чи в сторону демократів і республіканців. Бо для нас дуже важливо це саме ще раз підкідкреслю: двопартійна двокамерна підтримка американців. Що стосується Трампа, то, по, по власному досвіду, скажу. Також що за президентства Трампа я ще раз нагадаю: ми вперше отримали літальну зброю, джевеліни. За президентства Трампа ми отримали незалежну українську церкву. Нагадаю, що саме його адміністрація дуже нам допомагала в отриманні. Томаса більше того, він спеціально призначив спецпредставника. такий був Бербок з питань релігійних свобод, який багато разів приїжджав в Україну і допомагав нам координувати міжнародну позицію по отриманню Томаса. Більше того, під час Трампа ми отримали перше. Американські судна, це від які патрулювали українські води під час Трампа саме тоді була прийнята відома декларація Помпео. Пам'ятаєте, вона йшлося про те, що Крим є, був є і буде український, і американська сторона за жодних умов ніколи ні за що не визнає Крим. Російським, тобто на цих прикладах я показав, що дійсно, якщо є професійна нормальна робота, то дійсно можна довести, бо в американському політику дуже важлива ще не лише система, знаєте, стримування противаг, але ще інституції. Там склалися потужні інституції. Є чітка позиція, або ти агресор, або ти жертва агресора. Тому я думаю, що одна ситуація. Трамп під час виборчої кампанії, і буде мені здається інша ситуація. Ну з певними нюансами, звичайно, це Трамп у разі обрання президентом Сполучених Штатів. Але я ще раз хотів би, щоб ми зараз сконцентрувалися лише на двопартійній підтримці. Я ще раз кажу це буде залізобетонний мій аргумент. Що за будь-яких умов за будь-якого президента США підтримка України збережеться. Тобто питання, чи буде підтримка, чи не буде, питання не стоїть. Єдине питання стоїть, яка підтримка, в яких обсягах, яким чином? Оце питання буде залежати вже і від адміністрації нової, чи ну буде нова адміністрація, і від спроможності здатності української дипломатії забезпечити належні умови для співпраці з американською стороною. Але спрогнозувати нині ми це не можемо. Спрогнозувати що мається належати? Спрогнозувати, хто буде вигіднішим для нас на посту президента, ви знаєте, це невдячна справа. Я не став би зараз. У нас на, на жаль, дійсно, всі зараз, знаєте, експерти або квазі-експерти, аналізують і ставлять там. Хто що той переможе, у разі той переможе, його позиція буде така. У разі переможе Камали Харіс, позиція може бути така. аналізується їхній там і бекграунд, і, і досвід, і освіта. І зараз думають, хто навколо неї там серед радників будуть. Я думаю, це невдячна справа. Я думаю, що мають відбутися вибори. Дійсно, на жаль, ці вибори будуть найбільш складними, можливо, навіть найбільш суперечливими. Не виключається ситуація, що у разі, наприклад, перемоги Камали Харіс, той же Трамп може вдатися до непередбачених дій, мобілізуючи своїх виборців. Ви знаєте, що сталося в січні, якщо не 20-го року, так, коли обрали Байдена. Тому це все може бути, і на жаль, це буде грати не. В бік демократії, не в бік демократичних цінностей, це буде лише грати на руку Путіна. І, звичайно, тут можна сказати, що путінський режим буде спробувати вплинути на виборчий процес. Тут як кажуть, я думаю, що. Це не потребує навіть доведення. Вони будуть намагатися впливати. Вони будуть намагатися розхитати американське суспільство. Бо вони будуть намагатися з тим, щоб роз'єднати двопартійну підтримку, до якої ми маємо прагнути за яку ми маємо боротися. Повірте мені, як кажуть, ворог не спить, і російське ФСБ, російські шпіони будуть робити все можливе для того, щоб розхитати Захід. Розхитати американський політикум, і, зрештою, можливо, навіть роз'єднати вбити клин в трансатлантичну єдність, що є теж принципово важливо для нашої для нашої перемоги. Я думаю, Росія зараз теж робить прогнози, які не факт, що здійсняться, тому що ви перелічили всі рішення Трампа. Не на користь Росії, які були за його каденції, і ми можемо згадати, що було напередодні на російських пропагандистських каналах. Просто билися в екстазі, що от переможе Трамп і як він буде дружити з Путіним. Чого не сталося, і потім вони теж були дуже. Я обурені. вам скажу навіть більше. Перепрошую, що я додам вже mm -hmm. так, як ексклюзив для вас. Навіть саме при адміністрації Трампа ми почали вже діалог про отримання Україною перших систем Петріот. І тоді, коли на полях вже можу це сказати, саміту НАТО в 2017 році зустрівся п'ятий президент, тоді Порошенка з Трампом. І тоді він порушив питання. Він подякував тоді за надання рішення про надання нам і Порушив питання, що треба йти далі. І ми вперше порушили питання про отримання систем Петріот. Бо тоді розуміли, що потребує посилення система проти повітряної оборони. І тоді він якраз доручив тодішньому раднику з питань національної безпеки Болтону працювати тоді з. Українською адміністрацією, і я з ним тоді працював для того, щоб починати діалог про отримання цих систем. І звичайно, тоді ми говорили про інше озброєння. Тобто, якщо чесно, то можна працювати, звичайно, це дуже непросто, і я би навіть уже зараз радив би. Не президенту України можливо не лише вивчати. Я думаю, він вже вивчив психопсихопортрет того ж Трампа і там Камала Харріс, Але у разі, якщо буде обраний Трамп, то я би радив президенту Зеленському, наприклад, брати уроки гольфа для того, щоб уже через в такий спосіб намагатися будувати певний рівень контактів, певний рівень довіри. З Трампом я не шуткую. Чому? Тому що саме завдяки грі в гольф одним з, не одним з перших, а першим іноземним лідером, який відвідав і зустрівся з Трампом після його обрання. В 2016 році на посаду президента був прем'єр-міністр Японії. А чому тому, що він грав в гольф, і тоді Трамп його запросив до себе на свою там резиденцію, і там вони на гольфових полях не тільки грали в гольф, але й будували міцне стратегічне партнерство між Сполученими Штатами і Японією. Це просто я наводжу приклад, як інколи навіть така дрібниця вона грає важливу роль. В, в діалозі з іншим партнером. А якщо йдеться про Трампа, то тут я думаю, що навіть це вже не дрібниця, а це важливий фактор міжлюдського спілкування. Пане Костянтине, дякую вам за інсайди. І дійсно, Трамп полюбляє такі напівформальні зустрічі. Він не вперше запрошує лідерів держав до себе до Мар Алаго, і тому звісно, це також має значення. Я щоб підсумувати тему обміну між Росією і країнами Заходу, хочу припустити, що українське суспільство міг схвилювати цей обмін ще й з огляду на те, що риторика Офісу президента України. Рухається у бік того, що нам потрібно залучати російську сторону до переговорів. Цього від нас вимагають партнери, і тому також можуть народжуватися певні конспірологічні теорії. Але я вас хочу запитати, чи вірите ви, що цю війну можна завершити зокрема і дипломатично, як наголошує зараз, як припускає зараз президент Зеленський. Ну, по-перше, я вітаю ту риторику, яку зараз лунає з від президента Зеленська з офісу президента. Вона зараз стала більш реалістичною. І давайте я дипломат Я завжди я за казав, будь-яка війна завжди завершується за столом перемовин. Скільки б вона не тримала, не тривала, яка б вона не була кровопролитна, але рано чи пізно сідають і вирішують це ну, не лише дипломати, але готують підґрунтя, звичайно, дипломати, а далі політики приймають політичні рішення. Це по-перше. По-друге, дуже важливо, що в риториці з'явилися такі речі, як політико-дипломатичним шляхом. Нарешті, я так, я так розумію, є знаєте, сприйняття того, що це війна не за території, це війна за. Нашу незалежність за існування України як незалежної держави. Адже всім зрозуміло, що мета Путіна це стерти Україну з міжнародної мапи, з мапи світу, це знищити Україну і українців як націю. І тому для нас дуже важливо це зберегти суверенітет і національну ідентичність. Це дуже важливо. І я думаю, що саме з цього виходити перед тим як говорити про будь-які перемовини. Але звичайно, як для будь-якого українця для нас має бути, знаєте, вибудовані певні червоні лінії, які за будь-яких умов ми не повинні перетинати або українська влада під час перемовини. І Таку одну з червоних ліній ми вже сьогодні називали і дуже добре, що українська влада і дотримується. Це нічого про Україну без України. По-друге, я Думаю, що категорична проти і жодних компромісів не може бути. Відносно обміну мир на території. Територіальна цілісність України є і повинна бути непорушними. Ніяких знову таки, я повторюю, формула мир на території, яку пропагують навіть деякі американські think tanks, естеблішменти, інституції абсолютно неприйнятна. Третє, я думаю, це абсолютно залізобетонна, має бути як. Жорстка догма це наш суверенітет і національна ідентичність мають бути недоторканими, абсолютно недоторканими. І далі, звичайно, дуже важливо, що ми не повинні бути жодного компромісу в питанні членства України в ЄС і в НАТО. Я думаю, що ці ті червоні лінії, які які ми повинні дотримуватися, і це має бути директиви, так би мовити, під час майбутніх перемовин. Звичайно, що стосується самих перемовин, то ну, одна справа, ми це хочемо. Але у мене виникає дві два питання: якщо ми це хочемо, що ми для цього робимо? Наприклад, мене цікавить, а що тоді буде з відомим указом президента за підсумками РНБО, де пунктом номер один. Сказано, що жодних перемовин з президентом Путіним не може бути, ну тоді треба скасовувати це рішення, якщо ми дійсно до цього просити змін, тому що там тому, що що таке Росія? Росія це Путін а Путін це Росія. Тому хоче, якщо ми хочемо, як зараз президент заявляє. Якщо ми сказали, а ми маємо сказати Б. Тому для того, щоб показати власне прагнення запросити, як вже каже українська влада, на другий саміт миру Росії сторону, То тоді треба щось з цим вирішувати. Або ми будемо знов-таки <кхи> пітляти, або просто говорити теорію і кидати слова на вітер і нічого не робити. Як на мене, станом на сьогодні поки не склалися належні умови для того, щоб проводити будь-які перемовини. На жаль, одного бажання мало, це просто риторика. Але ми, ми, ми маємо запитати, а чим ми будемо йти на перемовини? Які наші позиції на на, на полі на полі бою? А ви а, а, а чому Путін має бути зацікавлений? Якщо він піде, значить він має бути в цьому чому цьому зацікавлений. А ми знаємо його вимоги. Потім у мене виникають питання: а що робити з нашими партнерами? Яка робота ведеться з нашими партнерами? Тому, як на мене, одне слово сказати, що там в листопаді ми скличемо другий саміт миру. А з іншого, що ми для цього робимо? Ну навіть така банальна річ, яка буде залежати від нас. От у нас є план формула миру Зеленського 10 пунктів. І президент сказав нещодавно, що по кожному з 10 пунктів буде розроблена своя дорожня мапа. Ви знаєте, при всій повазі я розумію, що там є пункт, який стосується екологічної безпеки. Це важливо. Там є пункт стосується радіологічної безпеки, пункт який стосується продовольчої безпеки. Це дійсно важливо, але без виведення російських військ ми мир в Україні не відновимо. І тому в мене є запитання. А яка дорожня карта готується по пункту? Якщо не помиляюся, шостий пункт щодо виведення російських військ з території України, або там є інший пункт щодо фіксації, значить відновлення Україною суверенітету та територіальної цілісності? Яка дорожня карта саме під цей пункт готується чи буде готуватися Україною разом? Я так розумію, з партнерами для того, щоб для того, щоб досягти якихось домовленостей, компромісів на? Як званій другій другому саміті ми, миру, тому що якщо цього не робиться, тоді оця вся риторика це просто знаєте риторика це процес заради процесу. Ви знаєте, ну якщо ми дійсно хочемо перемоги, ми хочемо, як кажуть, справедливого миру, давайте щось робити. А для того, щоб це зробити, я думаю, що треба також об'єднати суспільство і об'єднати суспільство навколо себе. І ще один фактор: не треба боятися відповідальності. Тому що мені здається, інколи і влада, і президент намагаються пітляти. Так у нас дипломатія називається пітлять. Це значить, знаєте, поміж поміж крапіля, і для того, щоб не було ніякої відповідальності. тому зараз вкидається в інформаційний простір, наприклад, ці ідеї про те, що питання можливих там територіального устрою чи територіальних кордонів України це має вирішувати на референдумі український народ. Хлопці, який референдум? Читайте Конституцію України. Територіальна цілісність і суверенітет України є непорушними, а президент є гарантом цього. Так посилається там, є по-моєму, по 73 стаття про те, що там деякі території мають вирішувати шляхом референдуму. Так треба подивитися тлумачення. Це йдеться про територію. Це у разі, якщо інша держава звернулася до України з проханням. Прийняти в склад України, тобто йдеться про розширення території України, тоді, тоді, тоді дійсно виносяться питання на всеукраїнський референдум і народ вирішує. Ми згодні прийняти цю територію до складу суверенної незалежної України чи ні. Тому тут питання дуже небезпечно. Я би з цим не грав. Питання територій, тому що завтра у нас вийде Угорщина, вибачте, за недипломатичне скаже, дайте Закарпаття, потім вийде там Румунія, не дай Бог, там Чернівці і так розшматують Україну. З цим не граються, і такі заяви не можна робити. Я, мені здається, треба забути взагалі слово референдум. І якщо дійсно хочуть досягти справедливого миру, влада. І президент має взяти відповідальність. Я абсолютно розумію, що зараз дуже непроста ситуація. Але ну, він є обраний президентом: 73% голосували. Будь ласка, дали йому всі повноваження. Будь ласка, вирішуй. Отака, От на жаль, ситуація. Але я, користуючись ситуацією, все-таки хотів би згадати одну китайську таку знаєте, мудрість, яка каже, що герой не той, хто переміг у війні, а герой той, хто не допустив війни. Я зараз справедливості щодо риторики президента додам, я пам'ятаю, що він сказав, що не може чи президент, чи всі разом президенти різних країн вирішувати долю українських територій. За це відповідає народ. і Я думаю, що він це сказав якраз таки для того, щоб більше заспокоїти людей, що не буде зараз певної здачі території, але. У продовження теми поміж крапельок, ми можемо згадати, що в тому ж інтерв'ю на тій же конференції президент зазначив, що можливий момент, що ми почнемо переговори, і тоді ще всі території не будуть відвойовані. це теж мені здається, що певна зміна його риторики. Ну ви знаєте, що це може бути <кій> теоретично. Але практично мені важко уявити. Практично це може бути лише за одні умови. Можливо, я помилявся, але історія, я вам наведу зараз цей приклад, показує, що це можливо відновити територіальну цілісність політико-дипломатичним шляхом. Це можливо я ще раз підкреслюю, підкреслю, тому що ми дійсно зараз боремося за нашу незалежність. Повторюю, за існування незалежної суверенної держави. Але це може бути, я ще раз кажу, відновлення територіальної цілісності політико-дипломатичним, як каже президент Зеленський, можливо, лише за однієї умови. І ця умова, це членство України в НАТО. І навожу приклад: 1955 рік, році дев'ятсот році, тоді демократична Німеччина, яка була розколота, частина була окупована тоді радянськими окупаційними військами. Була прийнята до НАТО, і тоді вона була прийнята до НАТО всупереч, до речі, старшилкам на той момент Радянського Союзу, що вони застосують ядерну зброю. Це не пригадує вам зараз риторику Путіна. Тоді вони теж лякали третьою світовою війною. Теж не нагадує вам риторику Путіна. Але в той момент, в 55 році, лідери світу, демократичного світу, були дуже мудрими, сміливими і дали членство. ще раз роз'єднаній, частково окупованій Німеччині далі членство в НАТО. І результат ви бачите. І дійсно, потім так це зайняло десь 40 років, але Німеччина політико-дипломатичним шляхом відновила свій суверенітет і, головне, територіальну цілісність. Це сталося, це історичний факт. Тому це дійсно те, що каже президент, це можливо. Але я ще раз кажу: але ключова умова, що у нас з НАТО? Я думаю, що тут теж треба отримати відповіді на це питання. Саме тому я не припиняю казати. Що нам потрібні не гарантії безпеки, які не, не дають небезпеку і, і не ствоє, і не, не, не наближають мир. Нам потрібні гарантії членства в НАТО. Жодна, знаєте, зараз укладається двосторонні угоди про безпекову співпрацю. Жодні безпекові угоди про двосторонню співпрацю, скільки їх не було укладено, 30, 40, 100, не зроблять стільки для миру, стабільності, безпеки і України. І, і, і демократично світу як один договір, і це Вашингтонський договір 1949 року. І тому і саме цього треба прагнути, а не бігти за манівцями, укладаючи, вибачте, я тут трошки критично, двосторонні, так звані двосто назва так, так звані безпеки угоди, які не є юридично зобов'язуючими, і ми укладаємо угоди, не читаючи з От нещодавно уклали двосторонню безпекову угоду з Люксембургом. А ви її читали? А ви бачили, що там одна статті каже, що Люксембург буде допомагати розвивати культурні зв'язки і підтримувати митців, художників з України. Яке це, це добре, це дуже важливо розвивати культуру, але яке це має відношення до безпеки держави, до безпекової допомоги, до безпекових гарантій? Жодних. Тому, на мій погляд, нам треба не підміняти поняття. А я ще раз кажу, прагнути за будь-яких умов ставити жорстко і не боятися цього питання членства України в альянсі, і це вихід. І у разі якщо питання і принаймні запрошення. Буде нам офіційно видано, так би мовити, тоді можна дійсно говорити про перспективу повернення територій, політика дипломатичним шляхом. Ви власне певним чином випередили моє наступне питання, тому що мене цікаво в цей момент, наскільки це дійсно запорука безпеки і стримуючий фактор для Росії піти на нас війною, вдруге відновивши сили, якщо ми будемо в альянсі, тому що є думка. Скептична, що це також не зовсім стримуючий фактор з огляду на те, як НАТО поводиться зараз, коли там залітає російська ракета на територію Польщі, Румунії, і країни НАТО говорять, ми умовно проаналізували і зрозуміли, що це ж не на нас війною, це вона летіла і залетіла. І реакції такої, як хотілося б українцям, немає. Ну, ви знаєте, це. Ну... Це це ваша позиція, це ваше припущення. Ні, це не але моя, повірте, це я але повірте мені, mm -hmm. як кажуть, знаєте, кать нехай спробую. Я думаю, що саме стаття 5 це та стаття, єдина, яка може прогарантувати нам те, що у разі укладення там. Перспективі будь-яких мирних угод не складеться ситуація, коли е, е, Путін відновить свою агресію проти Незалежної України. І я думаю, що е, тоді, по суті, е, якраз, е, е, вони зрозуміють, що час Путіна завершився. І я ще раз наводжу приклад історичної Німеччини. І тоді дійсно показали, назваючи на, в той момент всі погрози Радянського Союзу, е, е, тоді е, Німеччина тоді вижила. І зрештою розвивалися, стала членом, до речі, європейського союзу, і зрештою стала, відновила свою територіальну цілісність. Тому я не втомлююсь говорити, що той, хто думає про справжню безпеку, стабільність і процвітання України, той працює заради членства України в НАТО. Той, хто готується до нових воєн, той укладає двосторонні так звані безпекові угоди, які на жаль їх в тому, що вони нам будуть допомагатися готуватися до нових нападів Путіна. А ми не хочемо нових нападів. Ми не хочемо нових воїнів. Я хочу, щоб ми жили в мирі. Я хочу, щоб мої діти, онуки і так далі жили, жили в мирі і в безпеці. Єдиний інструмент, який гарантувати це членство в альянсі. Зараз доходить до того, коли ми ставимо питання про членство в НАТО, нам партнери кажуть: почекайте, ми ж уклали низку без так званих блискучих безпекових угод, які ви самі хвалите. Які ви цінуєте, Дайте, давайте ми, як вони, цитують, використаємо потенціал цих угод, а потім подивимося. Це значить, що ми потрапили певною мірою Пасхи. Я розумію, що, як кажуть, є найкращий ворог доброго. Але, але, на жаль, сталося так, як сталося. Мені здається, що ми ввійшли ми ми, ми в цю Пасху. Замість того, щоб знаєте, бити в одну ціль, бити в десяточку, а десяточка це членство НАТО. Те, що ми зараз уклали двосторонні угоди, це відводить нас в іншу сторону. І я чому кажу, ми це переживали на прикладі Європейського союзу, коли ми прагли у 2004 році, після е, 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 помаранчевої революції, ставили жорстке питання про членства. В ЄС нам пропонували різні сценарії. Нам пропонували асоційоване партнерство. Нам посоці... пропонували якісь, якісь сусідські угоди укладати. Ми все відмітали. Казали Ні, нам треба саме членство в Альянсі». Так це зайняло час. Але зрештою, ми це прописали, і зараз ми є країною-кандидатом і почали переговори про членство. Повірте мені, на Заході вони теж намагаються перевірити, наскільки ми жорстко прагнемо того чи іншого. І, на мій погляд, якраз це була перевірка. Чи ми підемо на Манівці, так звані двосторонні угоди? Я знов таки, вони корисні. Так, там зафіксовано те, що нам вже надають. І це добре. Але є інше питання, членство в Альянсі. І воно жодним чином, повірте мені, якби мені сказали, можливо, це не дипломатично, чи готові поміняти 30 двосторонніх безпекових угод на одну угоду. І це угода Вашингтонська, я. Б... Не думаючи, помінявся, повірте мені, тому що саме вона принесе нам мир, безпеку і стабільність не лише нам, а всьому західному демократичному світу. Ну от повірте мені, от зараз кажуть, ми вкладемо. Там через день президент робить вечірні звернення. І кажемо: от ми чекаємо, укладемо ще дві потужні угоди про безпекову співпрацю. До речі, дуже добре, що нарешті вони перестали говорити, що це угоди про гарантії безпеки. Це жодним чином не є про гарантії безпеки. І зараз я чекаю зацікавленості, коли ми укладемо двосторонню безпеку угоду, наприклад, з країною такої тімор лешті Це маленька найбідніша країна світу, яка знаходиться в південно-східній Азії. І що навіщо це продавати, пане Костянтине? Я заради справедливості зазначу, що я думаю, наші можна владці так само би змінили оці всі угоди на членство в ЄС, і членство в НАТО. Але поки йде війна, вимагати ми маємо. Я погоджуюся з вами, але наразі нас ніхто в альянс брати не збирається. Я вам скажу, що не йдеться про те, що от прямо давайте от сьогодні, там умовно, чи на саміті. Який був у Вашингтонському, дайте нам он, прямо членство в НАТО, і через місяць ми в НАТО. Але давайте, хоча б, знаєте, називається поступу, поступовий підхід. Дайте, от тому прагнули на, на Вашингтонському саміті, дайте нам перше офіційне запрошення. Ну, власне, до речі, таким шляхом майже йшли та ж Фінляндія і Швеція. Вони ж стали не за один день членами альянсу. Спочатку вони це, зробили, це, як кажуть, заявку. Їм дали потім запрошення до членства. Вони почали формально перемовини. Більше того, давайте не забувати. Це треба це елемент перемовин. У будь-якої країни альянсу завжди є інструмент для того, щоб призупинити набуття нами членства в альянсі. Адже, а за членство Альянсі – це не одномоментний процес. Крім того, що це починається з запрошення. Потім іде ці, цілий процес перемовин. Потім приймається рішення відповідних урядів країн-членів. Це має бути консенсус. А потім іде процес ратифікації. Так само, як відбувалося нещодавно, ми бачили, коли призупиняли або гальмували ратифікацію ті ж угорці по відношенню або Туреччина по відношенню до Швеції. У них завжди є ці інструменти, тому не треба цього лякатися. А, а, а війна рано чи пізно завершиться, але давайте до цього готуватися. Давайте надсилати сигнал Путіну, що ми його не боїмося. Тому що в мене таке враження, що захід саме боїться, і до речі, коли ми кажемо про того ж, ми казали вже про Трампа. Давайте каже справедливості ради, скажемо про того ж Байдена. Чому я досить спокійно відношуся, що якщо там, наприклад, обереться Камала Харіс, тому що ми приблизно позицію демократії по відношенню до російсько-української війни, знаємо. Він по суті, от його ці чотири роки або два з половиною року широкомасштабного вторгнення. Він, він дотримувався позиції, яка складалася з трьох ключових елементів: перше дозована надання зброї. Друге виснаження геополітичного супротивника, тобто Росію, і це їм вигідно було, але виснаження за рахунок українських ресурсів і українських жертв. І третє це недопущення прямого протистояння і ескалації. Між Сполученими Штатами Росії і між НАТО і Росією. от три ключових постулати, на яких вони будували нам свою допомогу. Вони і, і, і приклад того є, що станом на зараз навіть не дають нам згоду на використання західної зброї проти легітимних цілей на території Росії. От для мене це барометр. Для мене це літмус тест. Наскільки вони готові йти далі, і дійсно допомагати нам отримати так бажану для нас перемогу? Це дійсно виклик. І я, я навіть, вибачте, за емоцію, я можу сказати далі. Я десь ну в дипломатії майже 30 років, і весь час розумієте, що стратегічне партнерство Сполученими Штатами завжди як кажуть, ми, ми відслідковуємо. І у мене за цей період склалася знаєте, суперечлива думка щодо інколи американської позиції по відношенню до України, яка яке почалося з відомої Київ Чікін Спіч Буша і завершуючи навіть нинішню ситуацію, яка складається з використанням е, далекобойної зброї проти е, легітимних цілей. Знаєте, у мене таке враження, що американська сторона не дає нам виплести, але й не дає потонути. І ми отак десь на поверхні. І от навіть оця тема, пов'язана з, з, з обміном, показала, що якщо американці дуже хочуть, вони все можуть. Вони і війну можуть зупинити. Елементарно. Вони і дійсно можуть за 2-4 години, як каже Трамп. Але що ви для цього готові? На що готові піти? От є, є питання. Для мене питання: сформулюйте нарешті, що для вас означає перемога України, або що означає для вас справедливий мир. Скажіть нам, чесно. Станом на сьогодні ми цієї відповіді не отримали. Можливо, під час президентських дебатів щось, щось буде, буде зрозуміло, Але на мій погляд, станом на сьогодні, ми не знаємо, от як вони сформулювали для себе, що таке да скарб справедливий мир. Хоча я б оперував категоріями, що означає для вас перемога України. Насправді, це і наша недокомунікація, тому що щоб Сполучені Штати і наші партнери розуміли. Що для них справедливий мир? Вони мають розуміти нашу позицію, тому що ми в цій студії багато обговорювали з експертами, що зараз в інформаційному полі, де далі частіше лунає вихід на кордони 91-го року, а далі прірва. І не зрозуміло, що буде далі дійсно з гарантіями безпеки, тому що а де наша впевненість, що Росія не піде до нас війною після того, як ми відновимо ці кордони 91-го року, або буде продовжити. Жувати з Білгорода бомбити той самий Харків. Тому тут нам теж треба це проговорювати. І у контексті того, що ви сказали, мені подобається теза українського філософа Володимира Ярмоленка. Спойлер для нашої аудиторії він має завітати до нас у студію. Тож анонсуємо, чекайте, слідкуйте. Він зазначав, що варто наголошувати і пояснювати партнерам, які переживають: а що ж буде, якщо Росія програє. Що буде, якщо програє Україна? Тому що він вони до кінця цього не розуміють, наскільки це небезпечно. Вони думають про програш Росії. А тут ще треба їм показати іншу оптику наостанок про країну, яка перешкоджає нашому вступу в альянс про Угорщину 30 липня. Будапешт включив громадян Росії та Білорусі до програми національної карти, яка видається для охочих працювати в Угорщині на два роки, з можливістю з продовження це вже викликало занепокоєння у сусідніх країнах, тому що спеціальної перевірки власників цієї національної карти на європейському рівні не проводиться, і у зв'язку з цим група із 67 депутатів європейського парламенту закликала Єврокомісію розглянути виключення Угорщини з шенгенської зони після рішення Будапешта от спростити власне ці умови в'їзду для росіян для білорусів. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи виключать Угорщину з Шенгенської зони, і наскільки для них взагалі є серйозною ця перспектива? Ви знаєте, Угорщина грається з вогнем, і я думаю, що вже видно, очевидно, що терпець. Обривається у, у партнерів у держав-членів Європейського союзу, і я думаю, що вже настав час для партнерів всередині є ставити питання по застосуванню, що напоминаю статті 7 лісабонського договору, яка передбачає. Позбавлення Угорщини права в голосу в раді ЄС. Ті кроки, які вона робить, це аж ніяк не пасує країні, яка є членом і ЄС і НАТО. Тому я виходжу з того, що у ЄС є достатньо інструментів для того, щоб не допустити навіть реалізації ініціативи, про яку ви щойно нагадали. Але дійсно те, що робить сьогодні Угорщина, це дуже небезпечно, і мені здається, це грає. Ну не здається, а це очевидно грає на руку не єдності Європейського союзу, а на руку країні-агресору, яка в цьому зацікавлені. І дуже прикро, що одним із мотивів прем'єр-міністра Орбана, як на мене, на сьогодні є. Це за допомогою російського фактору і китайського фактору зміцнити свої позиції всередині Угорщини. Ви знаєте, що він отримує і кредити від Росії. Ви знаєте, що зараз він після контактів з Китаєм у них є куча планів побудувати заводи по виробництву автомобілів і так далі. Але я ще раз кажу: у країн ЄС є багато інструментів для того, щоб не допустити сповзання. Будапешта до автократії і перетворення Будапешта в Маріонетку Кремля всередині Європейського Союзу. Єдине у мене питання, як довго вистачить терпіння ЄС цього терпіти. Мені здається, що терпіння вже досить довго триває в Європейському Союзі, Вже пора брати братися до кардинальних радикальних дій. Одне з першим я ще раз кажу, це є позбавлення права голосу. На жаль в лісабонському договорі не передбачена концепція виключена виключення країни з членства в єс на жаль, Угорщину не можуть виключити просто так. А але це реалістично позбавлення права голосу? Це теоретично і юридично це можливо, але це дуже непросто політичне, тому що воно вимагатиме консенсусу від інших 27 країн. На сьогодні, на мій погляд, є одна-дві країни, які можуть заблокувати. Одна з цих країн, можливо, ви знаєте, це не кажуть не сюрприз, це Словаччина. Але для цього треба працювати. Я ще раз кажу: у ЄС є багато інструментів, починаючи з фінансових, там доступ до структурних фондів відповідно України ЄС. Адже ви знаєте, що одним із мотива мотивацій для Орбана є якраз отримання дешевих кредитів і отримання грошей структурних фондів Європейського Союзу. На Побудову інфраструктури на території Угорщини і так далі. І власне він цим займається таким чином, шантажуючи Брюссель, шантажуючи європейську комісію і намагаючись вибити від них мільярди євро на вливання їх в економіку Угорщини, і таким чином через ці гроші він. Ну намагається поліпшити економіку Угорщини таким чином змістити свої електоральні і політичні позиції. Але на жаль, фактор Орбана це на сьогодні великий головний біль для не лише для не лише для європейського союзу, а й для країн члена НАТО. Пане Костянтине, я вам дякую за грунтовну розмову і дякую нашим глядачам за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайки, поширення цього відео. Підписуйтеся, якщо ви ще не з нами. І дякуємо, що підтримуєте незалежну журналістику.